Стосовно компенсації збитків, які завдала негода, завтра зберуть спеціальну комісію, каже Ігор Влізло. Порядка 200 тисяч гривень по вічовому майдану, 3, для того, щоб законсервувати цей дах, а в подальшому здійснити там відповідні роботи, треба поміняти лаги і так далі, для того, щоб встановити дах, який мав би проіснувати довше, ніж цей консервований. І друге, по училищу номер 13, очевидно, завтра ми послухаємо директора училища, і сума, яка буде визначена необхідно для придбання тих 100 штук шифру, ми, безумовно, їх виділимо з резервного фонду. Нагадаю, на Вічевому майдані вітер пошкодив столітній будинок, зірвав металічний дах площею 450 квадратних метрів. 10 та 11 березня вітер повалив дерева у всіх мікрорайонах Івано-Франківська. Окрім дерев, здувало й бікборди. Відтак, на Тисменницькій трасі також лежав рекламний бікборд. Лінії електропередач ремонтували на вулиці Височана в Івано-Франківську, біля Прикарпаття Обленерго. На вулиці Коновальця рятувальники демонтували балконну раму, яка могла впасти через сильний вітер. На вулиці Шевченка, що в Івано-Франківську, окрім дерев, вітер пошкодив стіну Прикарпатського університету. У парку Тараса Шевченка також були повалені дерева. Велике дерево впало на доріжку центральної алеї, де ходять франківці та їздять велосипедисти. Роксолана Кузь, Андрій Шостикевич, UA Карпати.